Правові консультації, вирішення юридичних проблем та інші послуги, аби захистити свої права в воєнний час, надають вразливим групам населення, як з місцевих, так і числа внутрішньо переміщених осіб у Центрі безоплатної правової допомоги. Звичайно, внаслідок даного переміщення внутрішньо переміщені особи потребували правових послуг. Ми надаємо безоплатну первинну правову допомогу. Це вид державної гарантії, яка полягає у інформуванні громадян про їх права та свободи, а також процедуру захисту порушених прав та оскарження дій чи бездіяльності органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади тощо. З початку повномасштабної війни 25% звернень до Центру безоплатної правової допомоги становили звернення від вимушено переміщених українців, а це близько 6 тисяч осіб за рік. Якщо на протязі 2022 року ми надали понад 6 тисяч правових послуг, то понад 1300 – це було саме звернення від внутрішньопереміщених осіб. Також 10% послуг про надання безоплатної вторинної правової допомоги також надійшло від внутрішньопереміщених осіб. Найпоширеніші звернення стосуються отримання допомоги у оформленні матеріальної підтримки, оформлення пільг та ряд інших юридичних послуг. В березні-квітні 2022 року найбільше питань від внутрішньопереміщених осіб надходило саме з питань їх встановлення соціального статусу, різного роду соціальних виплат, надання гуманітарної допомоги, фіксація воєнних злочинів, також надавалася допомога потерпілим та свідкам наслідок воєнних злочинів Російської Федерації. А таким особам надавалася як безоплатна вторинна правова допомога, а також у разі звернення особи за наданням безоплатної вторинної правової допомоги було забезпечено надання безоплатного адвоката відповідній категорії громадян. Наразі у Хуському центрі працюють адвокати, що також вимушено евакуювалися з областей, де велися або ведуться бойові дії. Тут з 22-го року працюю зараз, уклав контракт з міським центром безоплатної вторинної допомоги. На даний час зачасту є випадки, коли звертаються громадяни з встановленням факту смерті, встановлення факту народження на території, яка окупована на даний час. Це Херсонська область, в мене була клієнтка. Військових багато випадків, коли звертаються військовослужбовці, щоб оскаржити, може, рішення якесь неправомірне військової частини. Ну, це декілька випадків були і військові злочини. Адвокати зазначають, що специфіка роботи змінилася з початком повномасштабної війни. Люди зараз після деокупації певних територій вони займаються тим, що оформляють собі допомогу там на відбудову або на купівлю нового житла, яке було пошкоджено або знищено. Працюють надавачі юридичних послуг і дистанційно. Клієнти, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, також звертаються до адвокатів, аби відстояти власні права. Юридичних фактів, що мають значення якесь для них, які відбулися на тимчасово окупованій території. Оскільки наразі служби там ніякі наші не працюють, документи, відповідно, вони надати або довідки ніякі не можуть, і саме тому через суд треба встановити певний факт. Громадяни, які належать до вразливих груп або соціально незахищених груп населення, а також громадяни України з числа вимушено переміщених осіб, мають можливість звернутися до центрів надання безоплатної допомоги та отримати юридичний захист навіть у умовах війни.